Вітаю на 9-му каналі «Час актуального інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про її величність – музику. У мене в гостях народний артист України, диригент Національної опери України, головний диригент і художній керівник оркестру «Київ Класик» Герман Макаренко. Пане Германе, мої вам вітання у нашій студії. Доброго дня вам і всім нашим телеглядачам. Ви привезли до Дніпра новорічного Штрауса. Штраус-концерт. Якщо можете приоткрити завісу, на що очікувати слухачам? Перед тим, як приоткрити завісу, я хотів би подякувати тим, дякуючи кому я зараз з вами в студії і можу приоткривати завісу. Це виконуючий обов'язки директора, виконуючий обов'язки директора Дніпровської філармонії пан Олександр Хасапов. Саме дякуючи йому, я сьогодні у Дніпрі, в вашому чудовому місті. І хочу сказати, що він музикант, фактично колега, який широко знаний в музичних і мистецьких колах України. Адже в свій час він отримав вищу музичну освіту в Києві, в Національній музичній академії. І після того тривалий час працював в столиці. Але, народившись у Дніпрі, всією душею він волів повернутися до рідного міста. І оце бажання повернутися до Дніпра і досвід столичний вони дали, на мою думку, дають дуже цікавий симбіоз, зокрема, в тієї політиці, яку проводить зараз філармонія. Політика відкритих дверей, запрошення найкращих музикантів, співаків, диригентів з України до Дніпра. І от я є прикладом цьому. Тому хочу подякувати господарям. Ну, а тепер з приводу концерту. Наближається Різдво, Новий рік, різдвяно-новорічні свята, які завжди ми любили, особливо вони є особливими в цьому непростому 2020 році. І дуже хотілося б і хочеться скласти і зробити такий святковий настрій всім дніпрянам. І найкращої музики, ніж музика родини Штраусів, важко собі і придумати. І тому ми так і вирішили в цьому святковому концерті виконувати музику родини Штраусом разом з симфонічним оркестром Дніпровської філармонії. Приоткриваючи завісу, можу сказати, що в програма буде складатися з двох відділень, в яких прозвучить, адже ви, мабуть, знаєте, що в родині Штрауса, в цій талановитій родині, 5 композиторів. Йоганн Штраус – батько, Йоганн Штраус – син, найбільш знаний. Його брат Едуард Штраус, його брат Джозеф Штраус і син Джозефа Йоганн Штраус – третій, онук. Так ось, ми будемо виконувати твори цієї видатної родини. І це будуть твори, як знані з дитинства, ну, зокрема, «На червоному блакитному Дунаї», вальс «Віденська кров», «Радецький марш», «Увертюра до оперети «Літуча миша», «Єгипетський марш», «Полька», «Трік-трак» і інші. А також твори, які рідко виконуються або, мабуть, в Дніпрі взагалі ще не чули. Зокрема, це овертюра до оперети «Індіго і 40 розбійників» Штрауса, до речі, це його перша вистава, і «Кадріль літюча миша». Кадріль, яку на головному віденському балу в Австрії виконують для танців. Але в свою чергу ми танцювати не будемо, ми будемо її грати, і тому інтерпретацію в симфонічному варіанті ви зможете почути. Добре, не можу не спитати, класична музика сьогодні, наскільки, на вашу думку, затребувана для українського слухача в першу чергу? Знаєте, я не роблю розмежувань між українським, китайським, американським, японським слухачем. Там, де ми бували, зокрема, я особисто із оркестром «Київ Класик»,
симфонічним оркестром «Київ Класик», глядач всюди однаковий. Він або сприймає душею музику, як ви сказали, класичну, або не сприймає її. У нас було перше. Всюди на гастролях було перше. Це окрема тема для розмов, хто як для розмови, хто як, який глядач сприймає, в якій країні сприймає і як сприймає музику. Але питання в тому, що музика – це унікальний жанр мистецтва, який діє на підсвідомість людини, на його душу. Будь-який від мистецтва, він діє, звичайно, на емоційний стан, але всі інші жанри мистецтв, окрім музичного мистецтва, вони мають конкретний матеріальний образ. У нас художній образ, він не конкретний, він абстрактний. І тому людина сидить, слухає 7 нот, да? В різній послідовності. Композитори от жонглюють ними, як хочуть. Але щось таке виходить, що через 250, навіть більше років, ла-ра-дам, да-ра-дам, да-ра-дайра, да-ра-дам, да-ра-дам, да-ра-дайра. І все, і душа починає тріпотіти. Моцарт, далі Чайковський, далі Штраус і багато-багато композиторів, яких ми знаємо з дитинства, але не здогадуємося те, що це класичні, як ви сказали, композитори, які народили класичну музику, дякуючи мобільним телефонам, зараз ці рингтони, да? Є відомі рингтони, коли музика звучить, той же жарт Баха, та же П'ята симфонія, я чув навіть десь в транспорті, в метро, П'ята симфонія Бетховена, я вже не кажу про Брамса, я не кажу про Верді, про Чайковського і Штрауса. Вона існує, і вона не просто існує, вона широко знана. Інша справа, що наскільки людина воліє, хоче долучитись до музики або не хоче. Звичайно, що музика, яку нав'язують дуже часто молоді, тінейджерам, вона не просто проста для сприйняття, вона примітивна. Вона, я би трошки сказав навіть так, що вона не розвиває людину. Вона на одному рівні йде, і людина не отримує всього того величезного спектру емоцій і почуттів, яке дає класична музика. Повертаючись до класичної музики, або точніше продовжуючи це питання, так як концерт буде з симфонічним оркестром, я хочу сказати, що на протязі всієї своєї творчої діяльності, а це вже декілька десятків років, однією з головних моїх завдань було те, щоб донести до самого пересічного громадянина, до самого необізнаного слухача те, що симфонічний оркестр – це не є щось страшне, незрозуміле і нудотне, а що це є щось дуже цікаве. Це фактично є унікальний витвір людського духу, який може передати, ну буквально, без обмежень, буквально весь спектр, всі найтонкіші почуття і емоції людини. Бо це є симфонічний оркестр. І саме це ми намагаємося весь час передавати з симфонічним оркестром «Київ Класик». І саме це ми донесемо з Дніпровським симфонічним оркестром. Доведемо. Відомий піаніст-віртуоз Євген Хмара намагається популяризувати класику, зробити її доступною для більшості слухачів. Те, про що й ви казали, відповідаючи на попереднє запитання. На ваш погляд, класична музика має залишатися у первозданному стані, чи все ж таки варто адаптувати її під сучасного слухача? З відомим піаністом, я б додав ще й композитором, Євгеном Хмарою, ми не просто знайомі дуже добре. В січні цього року ми разом, я запросив його, на наші гастролі в Кувейт. І ми грали класичну музику, а Євген Хмара грав у супроводі нашого оркестру свою музику. І вона користувалась не меншим попитом, чим класична музика. Тому, я думаю, з часом
його твори, його композиторська діяльність зможе стати класичною. Що таке класика? Це те, що пройшло через час, пройшло випробування часом. Значить, там щось заложено таке, от в цих нотах, що через 10, 50, 100, 250, 300 років знаходить якісь вібрації в душі слухача. Так, як це з Моцартом і з іншим. Так само і у пана Хмари ця музика, яка дуже гаряче була сприйнята нашим кувейським глядачем, вона залишиться. Залишиться в історії українського музичного мистецтва, світового, європейського. На мою думку, звичайно, можна певним чином, скажімо так, обробляти, придавати, може, певний присмак класичної музики. Те, що є симфоджаз, да, коли додається установка і йде попурі з різних найвідоміших мелодій, і воно створює свою картину, попурі. Але водночас вся прелість в тому, що коли ми граємо Брамса, коли ми граємо Штрауса, думаю про те. Звичайно, є дуже багато обробок того ж самого Штрауса, але коли він звучить в першодджерелі, в першозданному вигляді, він є унікальний. Так само до приїзду в Дніпро, в п'ятницю у нас була презентація відкриття проєкту «Повернемо Щедрику українське громадянство» в Києві. І ідея була така, щоб показати і надалі записати альбом з Щедриком, де понад 20 виконань Щедрика. Ми даємо перше джерело – це фольклорна мелодія, з якого зробив Микола Леонтович трошки більше, ніж 100 років по тому, професійний твір, який через хор Кошиця доїхав до Америки, Канади, і там став Carol of the Bells. І це одна з найбільш відомих у світі мелодій. І ось ми даємо оцю коротеньку мелодію, ми даємо в різних інтерпретаціях, в різних жанрах. Тут це припустимо, тому що це фольклорна мелодія, яка має настільки популярна, в ній закладено такий, я би сказав так навіть, генокод українського народу, душі українського народу, що він не тільки пережив вже, як мінімум, 4-5 тисяч років, але ще пішов по всьому світові і став однією з найпопулярніших мелодій. І став частиною цього світу. Абсолютно вірно. І кожен рік ми маємо весь час Carol of the Bells, Щедрик. Декілька років тому ви отримали від ЮНЕСКО звання. Звання артист в ім'я миру. Таким чином стали першим, наголошую, першим українцем, який отримав цей титул від ЮНЕСКО. Питання. Чи є якісь загальні критерії відбору людей, яким надають звання артист в ім'я миру? Це питання, мабуть, було б більш доречно поставити секретаріату ЮНЕСКО. Але все ж таки ви розумієте? Я думаю, що, по-перше, практично 190, якщо я не помиляюсь, 192 країни мають представництва в ЮНЕСКО. Україна має не просто представництво, а Україна має Національну комісію у справах ЮНЕСКО. І через свої інституції ЮНЕСКО, мабуть, відслідковує діяльність тих чи інших митців, якщо казати про митців, зокрема. Гадаю, що така честь для мене випала в зв'язку з тим, що починаючи з 2004 року, перший раз мій виступ разом з камерним складом оркестру «Київ Класик» був в 2004 році в штаб-квартирі в ЮНЕСКО. Саме там і народився, до речі, оркестр «Київ Класик». Після того, до 16-го року, ми 4 рази виступали на цієї однієї з самих престижних світових сцен світу. Далі були проєкти концерт-прем'єр з посольствами різних країн світу, десь біля 20. Далі були концерти до 65-річчя, ООН 70-річчя, ООН 75-річчя, ООН і таке інше. Думаю, що я частково відповів на ваше питання, але, думаю, мабуть, більш цікаво було б те, що
дякуючи цьому титулу, є можливість на рівні, не тільки на рівні дипломатичному, що робить держава і дуже активно робить. І, до речі, те, що я отримав такий великий статус і таке почесне звання, це передусім заслуга саме нашої дипломатії і нашої влади, яке радила, я проходив рекомендації від Національної комісії у справах ЮНЕСКО, далі постійне представництво ходатайствувало про це. І це заслуга саме влади, нашої влади української. Але зараз вже на цьому рівні, після 4-річного спілкування, от на цих паралелях є можливість через мистецтво заявити про Україну. 192 країни, члени, країни-члени ЮНЕСКО. Ви розумієте, що це немало. Але от через артистів ім'я миру ЮНЕСКО можливо заявити, що Україна не 192, не 190. Вона має такий потужний культурний і мистецький потенціал, що я думаю, що одна з перших. І ми це довели, до речі, якщо вже це питання постало, ми це довели за час пандемії, останніх півроку. Була ініційована вашим покірним слугою, був ініційований проєкт «Мистецтво проти пандемії», в якому взяли участь мої колеги-артисти в ім'я миру ЮНЕСКО з 10 країн світу: Корея, Японія, Франція, Грузія, Маврикій, звичайно, Україна і інші. І ми зробили такий проєкт, який підтримав секретаріат ЮНЕСКО і який знаходиться на сайті ЮНЕСКО. Зараз, от перед приїздом до вас, отримали листа від імені генерального директора ЮНЕСКО мадам Одрі Азуле, яка запропонувала і підтвердила те, що в цьому році було 75 років ЮНЕСКО. 16 листопада, 75 років по тому, народилась ЮНЕСКО. І ми вийшли з ініціативи, з проєктом, який разом з українськими дипломатами, українською дипломатією готували на протязі майже 2 років. Це концерт миру. Я думаю, не варто казати зараз, наскільки він важливий не лише для світу, і для України. Не лише для України, але і для світу. Тобто тут важко перебільшити, для кого він важливіший. І ось цей концерт мав відбутися в штаб-квартирі ЮНЕСКО в Парижі 16 листопада цього року. Але карантинне обмеження не лише у нас, а по всьому світові, і, зокрема, в Парижі, не дозволили його зробити. І зараз ми отримали листа, що ці відзначення цього ювілею переносяться на наступний рік, і концерт миру нас чекають в штаб-квартирі ЮНЕСКО з концертом миру в наступному році. Дайте Бог, як то кажуть. Повертаючись до концерту, який відбудеться у Дніпрі, дата концерту. І чи встигають ще ті, хто мріє потрапити на цей концерт, купити квитки? Відповім на те, що стосується мене, і дам пораду те, що стосується не мене. Дати 24-25 грудня. Тобто післязавтра і післязавтра. З приводу квитків, я думаю, що якщо звернутися на сайт філармонії, всі бажаючі зможуть знайти відповідь. Чи встигли вони, чи вже не встигли. Хочу почути від вас привітання з прийдешніми святами для усіх глядачів 9 каналу. Таку можливість зараз маєте і ви, і маємо ми, як глядачі і слухачі. Дякую за таку можливість, Артуре. Я з великим задоволенням хотів би привітати всіх дніпрян, всіх громадян України. Якщо дозволите, як артист в ім'я миру ЮНЕСКО, і всіх громадян світу, бо ми живемо в однієї великій країні вже під назвою «Земна куля», «Земля», з прийдешними Різдвом, Новим роком, і побажати, щоб цей простий, точніше, цей дуже непростий складний рік, який приніс нам складні виклики, він же минає,
І щоб ми всі в наступному році, ну, передусім, і ми, і наші родини, діти, батьки, ми всі, передусім, були здорові, мали міцний дух для того, щоб долати всі ті зміни, які почались, але які ще нас чекають. Мати гарний настрій, якому дуже значно в чому допоможе класична музика. Хай щастить святами. Найкращі побажання. Дякую, пане Германе, що знайшли, незважаючи на щільний графік, можливість завітати до нашої студії. Хочу вам побажати теж, в першу чергу, здоров'я і творчої наснаги усім тим, хто разом з вами працює. Здійснення наших глобальних планів. Дякую. Навзаєм. Дякую. Сподіваюся, що новорічний настрій дніпрянам забезпечений на 100%. Нагадаю, що гостем актуального інтерв'ю був народний артист України, диригент Національної опери України, головний диригент і художній керівник оркестру «Київ Класик» Герман Макаренко. Я ж дякую всім за увагу. Пильнуйте себе і хай вам щастить.